Привіт, друзі! До вашої уваги новий випуск «Життя в кадрі Іза». А присвячений він легендарній українській акторці театру та кіно, яка втілила багато прекрасних жіночих образів у фільмах «Лісова пісня», «Телефоністка», «Подорож у квітень», «Сон», «Помилка Оноре де Бальзака», «Гадюка», «Голос трави», «Роксолана» та багатьох інших. І це Раїса Недашківська. Раїса Недашківська – одна з небагатьох акторів шістдесятницького покоління, хто й досі, понад півстоліття після дебюту, дуже активно заангажований у професійне життя. Народилася Раїса Степанівна 17 лютого 1943 року в селі Старі Вороб'ї Малинського району Житомирської області. Тут і пройшли її перші роки життя. А далі батька військового перевели на Японський фронт, і дружина з трьома дітьми поїхала за ним на далекий схід. Потім повернулася в Україну, в Київ, де Раїса Степанівна навчалася у 87-й середній школі. В дитинстві Раїса Недашківська захоплювалася танцями і мріяла стати балериною. Була солісткою хореографічного ансамблю «Палацу піонерів». Акторка згадує: «Мені часто снився сон, от я танцюю, літаю. Балериною я так і не стала, але була назавжди ввійшов у моє життя». Потім займалася у драматичному гуртку під керівництвом Володимира Гупатенка і гуртку художнього слова з Вірою Жуковською у тому ж таки Палаці піонерів. Саме Віра Жуковська навчила Раїсу Степанівну любити поезію і відкрила цілий світ поетичного слова. Завдяки їй Раїса Недашківська вирішила вступати в театральне, але була надзвичайно сором'язлива. Першу роль зіграла у 17 років у фільмі «Мавка» Віктора Івченка. Він ставив лісову пісню в театрі і сам грав там перелісника. І дуже хотів зняти фільм за мотивами лісової пісні. Йому потрібна була юна актриса для втілення образу Мавки. І він знайшов її в Палаці піонерів. Раїса Недашківська згадує: йому сказали, що є дівчинка, яка добре танцює. Він прийшов, коли я танцювала індійський танець. Після виступу запитав у мене: «Коси свої?» Я кажу: «Так». «Приходьте завтра до кіностудії». Я прийшла. У якихось тапочках, у маминому макінтоші. Бідність. Одягти нічого. Ненька ходила на найдешевший ринок Києва, щоб якось на три карбованці нагодувати нашу велику сім'ю. І ось на студії я відразу заявляю Івченку, що не підходжу на роль Мавки. Я уявляла собі, що вона світла, така ніжна, лірична. «Я артистка іншого плану», – кажу режисеру. «Це ж якого?» – сміється Івченко. «Ну, я її видала. Драму героїчного. Я ж розумна була, у драматичній студії займалася. Амплуа знала. Відчував, напевно, що я зможу. Адже багато дівчат пробувалися на Мавку, зокрема, і Лариса Каточнікова». Так у свої 17 Раїса Степанівна отримала першу головну роль. На час виходу фільму вона стала студенткою Київського театрального інституту і навчалася на курсі у Віктора Івченка, а її одногрупниками були Іван Миколайчук та Борислав Брундуков. Якось ділиться спогадами пані Раїса: «Мама принесла мені листа. Писала людина, яка не наважувалася на цей учинок 40 років. В юності він переїздив до України і, не знаючи і не люблячи мови, побачив мою Мавку в кіно. І вона так його вразила, що він прийшов у бібліотеку, попросив книжку Лесі Українки в оригіналі і став читати. Він полюбив її поезію, вивчив мову, став журналістом, поетом. І через 40 років написав мені, що завдяки моїй Мавці він став тим, ким став, і присвятив мені вірші». Ох, як я довго спала. Довго, дочка. А хто мене збудив? Либонь, весна.
Весна ще так ніколи не співала. Та ні. То хлопець на сопінці грає. Людський хлопець. Я його не знаю. Бо він уперше тута. Він здалека. Осиротів він з матір'ю вдовою, то дядько Лев прийняв його до себе. Хотіла б я побачити його. Та нащо він тобі? Він, певне, гарний. Минай людські стежки, дитино, бо там не ходить воля. Там жура тягар свій носить. Обминай їх, доню, раз тільки ступиш, і пропала воля. Ну як таки, що воля та пропала? Це так колись і вітер пропаде. Та що ти, дівчина? Чи я розбійник? Я тільки хотів точити собі соку з берези. Не точи. Це ж кров її. Не пий же крові, сестринки моєї. Березу ти сеструю називаєш? Хто ж ти така? Я мавка лісова. Про мавок чув не раз. Але ще зроду не бачив сам. А бачити хотів? Чи може би ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина. Бо ні, очі як панна. А чому же тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені. Ти таки дивна. Чи гарна ж я тобі? Хіба я знаю? А хто ж ти знає? Хе, таке питай. Чому цього не можна запитати? Вон, бачиш? Там питає дика рожа, чи я хороша? А я собі киваю верховіття. Найкраще в світі. Я думав, дерево німе, та й годі. Німого в лісі, в нас нема нічого. А ти давно живеш на світі? Мені здається, що жила я завжди. А хто ж твій рід? Дивись, он верба. Вона стара, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла, і порох на мікенькі устелила для мене ложе. Там ти зимувала? Та що ж ти там робила цілу зиму? Нічого, спала. І снилися мені. Все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти. Стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Ти, ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі. І клалися в намети, біло, чисто попід наметом. Яснина миста з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві й гадки, легенькі гаптували мережки, і мрії ткались, золото блаки, спокій, тих, не такі, як лі. Як ти говориш? Чи тобі так добре? Твоя собілка має кращу мову. Заграй мені. Після ролі в лісовій пісні на актрису посипалися десятки пропозицій. А ще 1962 року на екрани вийшли романтичні фільми «Подорож у квітень» Вадима Дербеньова та «Телефоністка» Гасана Саїдебелі за її участі. Відомо, що Борис Ліванов запрошував її працювати у МХАТ.
і готував для неї головні ролі в основних виставах – від Чеховської «Чайки» до Шекспірівського «Короля Ліра». Та з різних обставин Недашківська до Москви не переїхала, а залишилася працювати в Києві. Доказ її акторської універсальності може правити хоча б розмаїті ролей та амплуа в кіно. Від Марфи у фільмі опері «За римським Корсаком» «Царева наречена» до звабливої та корисливої секретарки-блондинки Лялечки Воронцової в «Гадюці» Віктора Івченка. Від сільської художниці-самородка Катерини Білокур, фільм «Буйна» Віктора Василенка. До бідної єврейки з Бердичева, багатодітної матері Марії, фільм «Комісар» Олександра Аскольдова. Сказала, що в Полтаву мене везуть на виставку, а ви не вірили. Там народну творчість виставляли і мої картини висіли. Ой, де ж це? То що там, хвалили тебе на тій виставці? Так, хвалили мене, хвалили. Дуже хвалили. І художником мене називали. Отже, і в Полтаві багато нерозумних людей. А чи ти знаєш, що таке художник? А художник – це... Їжте. Ой, Боже, гостинців навезла. Їжте, їжте. Звідки в тебе гроші на все це? Заробила. Музей у мене аж 3 картини купив. Так що тепер, тату, я буду малювати не тільки в неділю, а й в будень. Якщо вже такі люди визнали мене художником, так тепер що б ви мені не говорили, тату? Старий, старий, ти чого? Куди ти? Тату! Тату, коли ви й далі мене поїдом їстимете? Так мене скоро повезуть до Києва, а потім до Москви. І я піду і... Поскаржусь товаришу Сталіну. Чи ти здуріла? Що ти плетеш? Чого ви, тату? Сідайте. Ну як вам, тату, моя картина? Чи схожа вона на Царкулас, а? Дрібненький дуже, наче слабує. Слабує. Як добре ви, тату, сказали, слабує. Дійсно слабує. Сумно йому, бо не може усіх людей нагодувати. Доню, а чого він сам? Ти б їх багато намалювала. Він же цар.
Найголовніший. Паралельно із зйомками у фільмах Раїса Недашківська працювала у Київському молодіжному театрі, на сцені якого грала у виставах «Сірано де Бержерак», «За двома зайцями» тощо. У 1994-му вона починає працювати художнім керівником театру «Під зоряним небом» у приміщенні Київського планетарію. Маючи особливий підхід до акторської гри, як Недашківська зазнається, вона вірить у вплив енергетики ролі і самого твору. Байдуже фільму, вистави чи книжки на життя і не лише власне. Вона свого часу цілковито відмовилася грати в морально важких для неї виставах, як от у польоті над гніздом Зузулі за Кеном Кізі. Згодом же відійшла вона і від молодіжного театру, на деякий час перейшовши до театру «Під зоряним небом». Та врешті актриса обрала можливість вільної гри не за пропискою. Якось на репетиції Марата, згадує акторка, Слава Гаврилюк випадково ледь не вбив мене. Так мотнув на канаті через усю сцену, що я влетіла в металеві сходи, дивом не розбила голову, але на довгі 7 місяці відбилася від нормальної роботи та життя. Після цього зрозуміла, актор – це провідник, і йому не можна притягати погане. Навіть Ріс відмовилася грати у «Вії» і пішла в театр «Під зоряним небом» у «Планетарії». Та коли сказала, що час заробляти гроші, я знову пішла. Не вмію цього робити. Я акторка, а не продюсер. Свої численні моновистави та музично-драматичні постановки Раїса Недашківська презентує на різних сценах. І не тільки Києва. Серед них і моновистава «Лісова пісня», поставлена з нагоди 135-річчя Лесі Українки на сцені Київського академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва. І літературно-музична композиція за творами Шевченка «Не питайте свою долю» режисера Олега Раєнка та багато-багато інших. Раїса Степанівна була двічі заміжня, має сина Павла. Про своїх чоловіків згадує так. Обидва мої чоловіки були неабиякими особистостями. Батько мого сина Валерій навчався на курсі у Михайла Рома разом з Микитою Михалковим. Він був дуже талановитою людиною. Написав прекрасний сценарій до фільму «Маруся Чурай». Він дуже кохав мене. Якщо я їхала на гастролі, то писав мені зізнання в коханні навіть на шпалерах. Та горілка – страшне зло. І я не змогла з цим впоратися. Дитині було 1,5 року, коли ми розлучилися. Через певний час Віктор Некрасов познайомив мене з однією людиною. Цей чоловік теж був неординарною особистістю, але з такою біографією, що рідна бабуся не могла його в Києві прописати. Для того, щоб його прописати, я мала вийти за нього заміж. Так і прожили 7 років, поки не зрозуміла, що він не зовсім психічно здорова людина. Та при цьому були і світлі моменти. Він був романтиком, міг зрізати квітуче дерево і принести в дім. Жити з ним було неможливо, але я жаліла його. Друзі просто примусили подати на розлучення. У 20 Раїсу Недашківську порівнювали зі співачкою Софією Ротару, а в 47 – з голівудською красуною Одрі Хепберн. Недашківська – відома любителька капелюшків. Їх у неї цілий гардероб. На думку актриси, капелюшки – незмінний атрибут, що надає елегантності і рятує ситуацію, якщо зачіска на голові бажає кращого. З капелюшками у Недашківської було пов'язано кілька курйозних випадків. Як розповідала якась сама актриса, одного разу вона одягла на вулицю чорний в білі кубики капелюшок. Назустріч бігла дитина, довго і пильно дивилася на неї, а потім запитала: «Тьотю, ви таксист?» Актриса робить жайворонки із передбаченнями на свята і дні народження. Їх нарізає з віршів Ліни Костенко. Це давнішня традиція. Весною завжди пекли жайворонки, коли птиці повертались з теплих країв. І вкладали в них записки, але тільки з добрими побажаннями. Традицію нам привела Марія Капніст. Коли за радянської влади вона сиділа в тюрмі, то робила такі записки. Навіть хліб їх загортала. Останній рік її життя я провідувала Марію Ростиславівну в лікарні, а там 6 осіб в палаті було. Вона каже: «Давай записки зробимо для всіх». Вона зробила ці записки, і кожна людина усміхалася. Уявляєте? Якось режисер Михайло Іллєнко плавав на човні через Атлантику. Коли він доплив до Бразилії, якраз був день народження Ліни Костенко.
Він їй з островів подзвонив, привітав. Я прийшла з жайворонком і кажу: «Давайте витягнемо Міші записку». Витягли і прочитали. Вітру не буде, треба гребти руками. До речі, як вони вздовж Аргентини пливли, їм таки прийшлось гребти руками. Тобто ці записки магічні. Колись в планетарі одні молодята сиділи, а їм попалась записка «Щастя поруч». Вони подивились один на одного і поженились. Не менш активно присутні актриси і в медійному просторі. Зокрема, як одне з облич міжнародного кінофестивалю «Золотий витязь», член журі різноманітних конкурсів, фестивалів тощо. Загалом у кіно і телевізійному доробку Раїсини Дашківської понад 60 ролей. А серед її відзнак – премія Бондарчука за внесок у мистецтво на міжнародному кінофестивалі «Золотий витязь». Орден княгині Ольги третього ступеня. Звання народної артистки України. Також 1994 року актриса отримала гран-прі за найкращу жіночу роль у фільмі «Голос трави» за Валерієм Шевчуком на акторському фестивалі «Сузір'я». Премія «Київська пектораль» за вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва. Не підпускати до себе зневіри, адже це гріх. Так звучить життєве кредо Раїси Степанівни. Нині Раїса Недашківська, як і раніше, сповнена планів та амбіцій, працює над новими ролями і готова до роботи над іще їй невідомими задумами.